Доброго дня, панове присутні. Начальник групи комунікації Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Роман Істомін. Сьогодні розповім про порядок надання відстрочок військовозобов'язаним від мобілізації. Підстави для надання відстрочок від призову за мобілізацією визначені в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Кожен з ними може ознайомитися, оскільки документ є в вільному доступі, тому, звичайно ж, всі підстави я зачитувати не буду. Але на деякі моменти хотів би звернути увагу. Отже, право на відстрочку мають чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за 3 місяці. Тобто в даній статті відразу йде формулювання «чоловіки, на утриманні яких перебуває троє дітей». Відповідно, в документах, які подаються на розгляд комісії, повинні бути документи, які підтверджують факт саме утримання дітей. Далі, чоловіки, які мають дитину віком до 18 років і дружину, яка проходить військову службу. Є також такий пункт, якщо дружина військовослужбовиця, то чоловік, якщо в них є неповнолітня дитина, має право на відстрочку від призову за мобілізацію. Чоловіки, які навчаються після здобуття середньої освіти за денною або дуальною формою і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти. Тобто, якщо чоловік навчається на заочній формі, екстерно, або вдруге здобуває ступінь бакалавра, тобто друга вища освіта, але знову ж таки також бакалавр, права на відстрочку в нього немає. Чоловіки, чиї близькі родичі, дружина, син, донька, батько, мати або рідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти, захищаючи батьківщину під час російсько-української війни. Дана категорія має право на відстрочку саме в зв'язку з тим, що, скажімо так, близьку людину вони на цій війні втратили. Саме в цей пункт в минулому місяці було внесено зміну, зокрема, рідний брат чи сестра повнорідний або неповнорідний. Саме так зараз звучить стаття. Раніше лише повнорідному брату чи сестрі надавалося право на відстрочку. Ще два пункти озвучу трішки пізніше. Усі такі чоловіки можуть бути прийняті на військову службу за контрактом. Тобто, за їх власним бажанням вони можуть проходити військову службу. Порядок надання відстрочок визначено постановою Кабінету міністрів номер 560. Там окремо цілий розділ «Порядок надання відстрочок». Для розгляду питань надання військовозобов'язаних відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації при районних ТЦК та СП утворюються комісії. Голова комісії – це керівник відповідного районного чи міського ТЦК та СП. Члени комісії – представники апарату, структурних підрозділів, освіти та науки, охорони здоров'я, соціального захисту населення, служби у справах дітей, центру надання адміністративних послуг районної військової адміністрації відповідної. За наявності підстав для одержання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, військовозобов'язані особисто подають на ім'я голови комісії районного ТЦК та СП заяву, яка визначена в додатку 4 вищезазначеної постанови, номер 560, до якої додаються документи, які визначені в додатку 5 цієї ж постанови, і відповідно підтверджують право на відстрочку або копії таких документів, завірені в установленому порядку. За кожним пунктом статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію є відповідний перелік документів. Перелік документів, як я вже сказав, визначений постановою 560 в 5-му додатку. Хочу звернути увагу на слово «особисто» в формулюванні. Тобто, військовозобов'язаний особисто подає цю заяву. Персонально, безпосередньо. Не через когось, не через адвокатів, не через пошту, не через електронну пошту, лише особисто. Це не звернення, яке може бути надіслане поштою та різними, скажімо так, способами відповідно до закону України про звернення громадян. Звернення, так, воно може бути усним або письмовим, до того ж письмове звернення може надсилатися поштою, або передається громадянином особисто чи через уповноважену особу, а також може бути надіслане засобами з використанням мережі інтернет, засобів електронного зв'язку.
Заява на відстрочку подається лише особисто. Зараз ТЦК та СП, як в обласному, так і в районних, багато запитів адвокатських лежить якраз з вимогою того, щоб надати відстрочку їх клієнту, який надсилав, зокрема, поштою свої документи і заяву. На розгляд таких запитів витрачається дуже багато ресурсу, які, звичайно, можна було б скерувати набагато, скажімо так, в правильнішому напрямку. Тому хотів би сказати до шановних адвокатів, будь ласка, поважайте наш час, поважайте свій час і, зрештою, поважайте кошти ваших клієнтів. Офіційно зараз повідомляю, що кожному, на кожний такий запит, як отриманий вже, так і буде, який отриманий в подальшому, буде надаватись формулювання однакове. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 560 від 16 травня 2024 року військовозобов'язані подають заяву на ім'я голови комісії районного ТЦК особисто. Жодних заяв поштою прийматися не буде. Так, окремо зупинюся на самій заяві, точніше на деяких деталях. В статті 23 є пункт 9. Право на відстрочку мають чоловіки, зайняті постійним доглядом за батьком чи матір'ю дружини, якщо вона, тобто сама дружина, потребує постійного догляду за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Або померла, визнана зниклою безвісти, тощо. Тобто, якщо дружина не може здійснювати догляд за своїми батьками, для догляду за батьками право на відстрочку може отримати її чоловік. І відповідно, якщо батько чи мати дружини не має інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд. Якщо військовозобов'язаний пише заявою для надання відстрочки за даним пунктом, вони зазначають у заяві про відсутність інших членів сім'ї. Це прямо визначено в постанові. Які можуть здійснювати там. Які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд за хворим батьком чи матір'ю дружини. І, ну, відповідно ж, надають підтверджуючі документи. У додатку 5, про який я вже казав, там перелік документів за кожним пунктом, така вимога зазначена загальним пунктом. Документи, що підтверджують неможливість здійснення постійного догляду дружиною або іншим членом сім'ї. Те ж саме стосується пункту 13. Право на відстрочку мають пункт 13, перепрошую, статті 23 Закону України про медицинську підготовку та мобілізацію. Право на відстрочку мають чоловіки, які мають одного із своїх батьків або одного з батьків дружини з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за такою особою може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором особи з інвалідністю. Відповідно, в пакеті документів, які докладаються до заяви, відразу йде заява особи, яка потребує догляду, якому вона вказує, хто саме з її військовозобов'язаних родичів буде за нею здійснювати догляд. Військовозобов'язані, в свою чергу, зазначають у заяві у своїй про відсутність інших осіб, які не є військовозобов'язаних та повинні утримувати відповідно до закону. А за умови наявності кількох військовозобов'язаних, я вже казав, додається особа заяви. Заява особи. Заява, знову ж таки, вона стандартна, вона в додатку 15 даної постанови 560, вона визначена. Хочу завершити, що попри те, що вся ця інформація є в вільному доступі, що стаття 23, що постанова 560 разом з усіма додатками, досить таки часто трапляється ситуація, коли військовозобов'язані не до кінця розібралися в ситуації і подають заяву або не маючи підстав для відстрочки, або до заяви докладають неповний перелік документів. Для оперативності винесення рішення
самою комісією в ТЦК та СП. Відразу під час прийому заяви здійснюється попередній перегляд цих документів, зокрема тих, що надають право на відстрочку, ті, що підтверджують таке право. Якщо після перевірки всіх обставин з'ясовується, що документи не всі, або громадянин все ж таки не має права на відстрочку, якщо документи не всі, але він по факту має право на відстрочку, йому дається час, можливість зібрати ці документи. Також трапляються випадки, коли громадянин прибуває за повісткою, направляється на ВЛК. Вже після ВЛК з'ясовується, що він має право на відстрочку. Тобто також таке буває. Ми намагаємось під час прийому заяви, точніше навіть якщо не під час прийому заяви, а перед направленням на ВЛК, в загальних, найчастіше, скажімо так, підстави, прямим опитуванням записується, чи не має він неповнолітньої дитини і дружини військової, наприклад, чи не має в них трьох дітей. Тобто основні моменти, звичайно, перевіряються ще до направлення на ВЛК, відразу як він приходить за повісткою. Але буває таке, що чоловік, сам того не знаючи, має право на відстрочку. І він проходить ВЛК, вже після ВЛК це з'ясовується, і відповідно він починає збирати документи. Це, звичайно, це не є нашим таким прямим обов'язком, що ми зобов'язані з'ясувати, чи він має право на відстрочку. Кожен чоловік в його інтересах оформити собі відстрочку. Але ми поважаємо час комісії, яка потім буде це перевіряти, і ми поважаємо, звичайно, наших побратимів у бойових частинах. Тому що право на відстрочку означає, що якщо він стане військовослужбовцем, він матиме і право на звільнення. І, звичайно ж, це не зовсім буде правильно, якщо він приїде в підрозділ, там дізнається, що він має право, мав право на відстрочку, а відповідно зараз має право звільнитися, і відразу почне готувати документи на звільнення. Тобто він пройде навчання, місяць-два чи більше, а потім виявиться, що, скажімо так, захищати Україну він не хоче і не повинен. Тише, має право цього не робити. Так, комісія, своєю чергою, вивчає отримані заяву та підтверджені документи, оцінює законність підстав для надання відстрочки та за потреби готує запити до відповідних органів державної влади для отримання інформації, що підтверджує право заявника на відстрочку або використовує інформацію з публічних електронних реєстрів. На підставі розгляду отриманих документів комісія ухвалює рішення про надання або відмову у наданні відстрочки. Рішення комісії оформлюється протоколом. У разі позитивного рішення військовозобов'язаному надається довідка із зазначенням строку відстрочки. У разі відмови надання відстрочки військовозобов'язаному повідомляють письмово із зазначенням причин відмови. Рішення відмови може бути оскаржене в судовому порядку. До ухвалення комісією рішення військовозобов'язаний не підлягає призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більш як на строк проведення мобілізації, встановлений указом Президента України про продовження строку загальної мобілізації. Останній такий указ набув чинності 12 серпня, тому зараз відстрочка надається усім не пізніше, ніж до 9 листопада. Для продовження строку дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаний з виданням відповідного указу про продовження строку подає на розгляд комісії заяву паперовій або електронній формі, зокрема у разі технічної реалізації засобами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста, простіше кажучи, через додаток «Резерв плюс». У разі продовження строку проведення мобілізації перевірка підстав на відстрочку здійснюється за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, якщо, звичайно, це можливо. У разі неможливості провести перевірку за допомогою реєстру, ТЦК та СП повідомляє про необхідність надання відповідних підтверджуючих документів. Військовозобов'язані, які звернулися до ТЦК та СП з заявою про надання відстрочки,
до прийняття рішення відповідною комісією не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Чому, я думаю, зрозуміло? Тому що громадянин, який має право на відстрочку, він не, ну, який подає заяву, тобто він не хоче захищати Україну, він, звичайно, не має потреби проходити медичну комісію, ВЛК, тому що це лише забере ресурс. Так, комісія ВЛК може оглядати військовозобов'язаних, які не лише цього потребують, але які потім, скажімо так, висновок про придатність, яким потрібен буде далі в військовій службі. У разі ухвалення комісією рішення про відмову у наданні відстрочки військовозобов'язаний, який підлягає призову, направляється на медичний огляд для визначення придатності до військової служби. Але, як я вже казав, бувають, на жаль, такі випадки, коли з'ясовується, що право на відстрочку він має вже після проходження ВЛК. На жаль, такі випадки є. Тому звертаюсь до всіх військовозобов'язаних чоловіків. Будь ласка, ознайомтеся з статтею 23, з постановою 560 в плані порядку надання відстрочки. Ну і, відповідно, знайте свої права. У мене, в принципі, все. Готовий відповісти на запитання стосовно надання відстрочок. Скажіть, будь ласка, з того, що ви сказали, які головні моменти того, що змінилося із моменту, коли закон про мобілізацію набув чинності, так? Які такі основні моменти змінити в плані відстрочок? Ну, мабуть, найбільша зміна – це якраз стосовно здобувачів вищої освіти. Тому, чому я відповідно цей пункт і виніс. Раніше всі здобувачі вищої освіти мали право на відстрочку. Зараз, якщо військовозобов'язаний чоловік здобуває вищу освіту вдруге за тим самим ступенем, він цього права не має. Ще до 9 листопада, повинні бути оформити відстрочку? Ні, я не так сказав. Відстрочка надається, якщо сьогодні, умовно кажучи, чоловік отримає відстрочку, вона йому надасться до 9 листопада. Якщо він її оформлював 12 серпня, вона йому також надавалася до 9 листопада. 9 листопада набуде чинності новий указ президента про продовження строку мобілізації, і відповідно до закону чоловіки заново оформлюють собі відстрочку. Або вона продовжується, як я вже зазначив, або, ну, в сенсі, або вона продовжується з допомогою єдиного державного реєстру, або він знову подає підтверджені документи, якщо такої можливості не буде. Але продовжується не автоматично, він так займатися. Так, відстрочка – це насамперед в інтересах військовозобов'язаного чоловіка. Якщо є можливість, якщо вона реалізована, скажімо так, без його прибуття, якщо буде, значить буде засоби, наприклад, поштового зв'язку надсилати заяву про продовження відстрочки. Якщо ні, так як зараз, значить потрібно знову особисто прибути в ТЦК. Відстрочка надається максимум це на 90 днів, відповідно на дію закону про продовження мобілізації. Якщо людина, наприклад, оформить собі відстрочку тільки в жовтні, це буде значити, що все одно після 9 листопада повинна на залогу? Так. Можна ще кілька питань на там безпосередньо по цій темі? Давайте спочатку по цій, можливо, ще по цій питання. Так. У мене питання. А зараз утворюється величезні черги для отримання відстрочки, і деякі військовозобов'язані можуть стояти і так і не отримати. А скажіть, будь ласка, в чому може бути причина і чи можна зробити це більш ефективним процес? По-перше, військовозобов'язані відстрочку все одно отримують, можливо, не в той самий день. Тобто немає такого, що в нього взагалі немає можливості отримати, він не встигає, умовно кажучи, за 90 днів отримати відстрочку. Такого, звичайно, немає. Черги дійсно є. Я так розумію, ви маєте на увазі Полтавський міський ТЦК. Черги є. Причина в тому, що звертається дуже багато осіб. Чи можна це зробити, я щойно зачитав. Передбачена така можливість електронною поштою, зокрема. Але реалізація не входить до повноважень ТЦК ТСП таких можливостей. Як тільки вони запрацюють ці можливості, звичайно, буде надаватися відстрочка, скажімо так, за спрощення, продовження, точніше, не надаватися, продовжуватись відстрочка за, так би мовити, спрощеною процедурою. Дякую. Чи я розумію, що після 9 листопада взагалі буде новий закон про мобілізацію, оновлений закон про мобілізацію? Указ про продовження мобілізації виходить приблизно кожних 3 місяці.
і продовжується мобілізація на 90 днів. Перша оголошена мобілізація була на 90 днів, потім продовжена, продовжена, і так вже 2,5 роки. І питання від керівників. Весілля чи народження дитини є повідомлення до дитини? І друге, розкажіть про нововведення стосовно того, що чоловіки не будуть сидіти до 6 років для затримання працівників. По-перше, що перше, що друге питання не стосується відстрочок взагалі. На перше, це прибуття за повісткою. Наскільки я так пам'ятаю, то немає таких підстав. Підстави, коли може не прибути до ТЦК, вони визначені в законі і в постанові 560. Це перешкоди стихійного лиха, якщо не помиляюсь, смерть близького родича. Весілля, наскільки я так пам'ятаю, не належить, немає так його в переліку. Журналісти, в принципі, можуть подивитися це особисто в постанові 560 або в законі України про мобілізаційну підготовку або мобілізацію. Стосовно того, що після 50 років не затримуватимуть, в мене такої інформації я її підтвердити не можу, тому що відповідно до діючого законодавства мобілізації підлягають чоловіки віком від, ну, мовно кажучи, 25 в основній своїй масі і до 60. Якщо ТЦК та СП отримували, скажімо так, документ, який забороняв призов чоловіків від 50 до 60 років, то це внутрішнім документом службовим і коментувати я його не можу. Ще питання є? У вас пару питань казали.